Я десь бачу картину досить песимістично з ромськими нацменшинами, тому що я їх декілька разів збирала. Хотіла їх інтегрувати в суспільство, якщо так вже говорити. І стараюся по-людськи з ними, але абсолютно не йдуть на контакт. Я вас попрошу так само, будь ласка, тут силові органи, я з ними дійсно в хороших відносинах, думаю, вони це підтвердять. Ми щотижня збираємося і не один раз. Будь ласка, допоможіть в даному напрямку. Мушу вам сказати, якщо бюджет, освіта, медицина платить, наприклад, за перший квартал 9 мільйонів за енергоносії, а вони боргують у бюджет 9 мільйонів, якщо не 10 на сьогодні, і я ніяк не можу з ними прийти до компромісного варіанту, хоча я думала, що з усіма можу, а якраз із ромами не йдуть. Сміття навалено, газ, світло використовують, пільги державні максимально використовують, та кінці до кінці ми маємо якось їх ставити на місця і до якогось порядку, до якогось нормального життя їх вчити. Но в цьому напрямку я вас дуже попрошу, тому що я це сама не зможу, я маю мати підтримку. В першу чергу від вас, шановні прокуратура, міліція, СБУ і всі разом.